Будівництво та облаштування 12 нових укриттів планує цього року в закладах Хмельницької громади. Рішення про внесення змін до бюджету ухвалили на черговому засіданні виконкому. 9 в загальноосвітніх школах, інші – соцзахист, культура. Майже 101 мільйон гривень. Ну і передбачаємо кошти також на поповнення матрезерву, запасів медикаменту, збільшення резервного фонду 64,4 мільйона гривень. Іще дві родини полонених і безвісти зниклих захисників отримують одноразову матеріальну допомогу – 50 тисяч гривень. Вперше виділили кошти і для двох хмельничан, котрі постраждали внаслідок терористичних артобстрілів впродовж останніх 2 місяців. На засіданні також ухвалили нову програму підтримки членів сімей полеглих захисників і захисниць, родини героїв. Ця програма, яка передбачає понад 30 заходів організаційних, реабілітаційних, рекреаційних, закладів охорони здоров'я, освіти, культури, ну і, звичайно, соціально-матеріальна підтримка для родин наших загиблих героїв. Програма розписана на 3 роки, це 2023-2025, загальна сума фінансування цієї програми – 139 мільйонів гривень. Цьогоріч у громаді планують провести оздоровчу кампанію для школярів. Для цього в бюджеті передбачили понад 12 мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про дітей військовослужбовців та загиблих героїв. Вперше також виділили майже 2,5 мільйони гривень на підтримку волонтерства. Попри війну, у комунальних медичних закладах запланували зробити ремонти. Передбачили ресурс на ремонт і придбання медичного обладнання, ремонт усіх наших медичних закладів – це і міська лікарня, міська дитяча, інфекційна, ЛДЦ, перинатальний центр. Ну і для кожного закладу на майже 40 мільйонів гривень придбання медичного обладнання, на понад 50 мільйонів гривень ремонти в наших бюджетних закладах – це передусім садочки, школи, це, зокрема, ремонти туалетів, спортзалів, коридорів, придбання навчального обладнання. Регіональний офіс водних ресурсів провів у громаді інвентаризацію водойм на замовлення управління з питань екології та контролю за благоустроєм. На виконкомі визначили 3 підприємства, яким передали на баланс гідротехнічні споруди. «Зеленбуд – комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою, це Хмельницькбудзамовник – один об'єкт, і ринок Ранковий. В Зеленбуда 51 об'єкт. За результатами іншої інвентаризації земельних ділянок без документів, з початку року скарбниця громади поповнилася на 1 мільйон гривень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.